Опозиційні кандидати з Києво-Святошинського району скаржаться, що абсолютна більшість членів усіх тамтешніх дільничих виборчих комісій – співробітники однієї установи. Ударівці вважають, що відсутність у дільничних комісіях достатньої кількості представників від опозиції збільшує ризики можливого маніпулювання результатами волевиявлення у їхньому окрузі. Кандидати скаржаться і на брудну політичну боротьбу. Зривають мої білборди, так. По-друге, зривають мої листівки. Наших агітаторів забирають до міліції. Були випадки, коли представники інших кандидатів, ну, як кажуть, ізбивали наших агітаторів, які займалися розноскою агітаційних матеріалів. Сьогодні серед всіх кандидатів тільки моя агітаційна література відсутня на виборчих дільницях.